На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання в студії Артур Терещенко. І сьогодні випуск. Липи відшелестіли. Здорові дерева, що їх обіцяли не чіпати, спилюють на вулиці Яворницького у Дніпрі. Реалістичні прогнози та вчасна реакція. Вчені представили математичні моделі, які допоможуть боротися з коронавірусом. Наші в кіно. Аніматори унікального кіноцентру «Веснянка» подали на Children Кіно Фест мультфільм Олени Пушкарьової «День пінгвіна». На початку вісті з передової. На Донбасі 26 травня загинув один український військовий, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. За минулу добу зафіксували 6 обстрілів українських позицій. Наші військові, за даними розвідки, одного окупанта знищили та ще одного поранили. А спеціальна моніторингова місія ОБСЄ повідомляє, що з боку бойовиків у Донецькій області із порушенням Мінських угод розміщують 10 танків поблизу населеного пункту Софіївка. Далі інформація про коронавірус. За останню добу в Дніпропетровській області виявили ще 10 хворих. Серед них 3 мешканці Дніпра та 1 Кривого Рогу. Інфекцію також виявили у 3 жителів Дніпровського району та по одному у Васильківському, Новомосковському і Покровському. 321 людина – стільки зафіксували хворих за останні 24 години в Україні. Із них 14 дітей і 58 лікарів. 95 українців зараз у лікарнях, 14 померли. Загалом в Україні коронавірус лабораторно підтвердили у 21 905 людей. Серед них 905 – це мешканці Дніпропетровщини. 212 жителів нашого регіону вже одужали, 19 не змогли перемогти коронавірус. Це вже другий день поспіль, коли в нас кількість захворівших менше, ніж кількість людей, які одужали. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Чернівецькій області – 43, Рівненській області – 39 та місті Київ – 29. «Укрзалізниця» відновила роботу квиткових кас на всіх вокзалах нашої країни. Про це повідомили на сайті установи. Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту. Усі, хто йтиме за квитками або на перони до потягів, мають бути у захисних масках. Без них квитки не продаватимуть, йдеться у повідомленні. «Укрзалізниця» також відкрила продаж квитків на потяги «Інтерсіті Плюс» та на 9 нічних потягів. Вони почнуть курсувати з 1 червня. Запрацював і сайт, можна придбати квитки і через нього. Онлайн-квитки з'являються поступово. На вулиці Яворницького спилюють липи, що їх іще у вівторок обіцяли не чіпати. Масове знищення дерев на вулиці триває в рамках реконструкції. 26 травня ситуацію прокоментував представник міської ради Дніпра Антон Андрієнко. Він запевнив, що з усіх насаджень саме липи не рубатимуть. Наступного дня прес-служба повідомила, така заява була помилковою. У спікера було недостатньо інформації. У мережу виклали документ з печаткою підрядника – товариство з обмеженою відповідальністю «Благоустрій 2018». І відповідно до цього паперу спиляють 37 лип. З них 33 цілком здорові, віком від 18 до 45 років. Нагадаємо, за планом на вулиці Яворницького знищать 95 дерев і півсотні кущів. Екоактивісти стверджують, такі роботи без громадських слухань є незаконними. Натомість офіційна інформація така. У результаті реконструкції вулиця буде пішохідною, а на місці знищених дерев мають з'явитися 65 нових. «Дев'ятий канал» слідкує за ситуацією на Яворницького, тож будете мати нові світлини або відео, надсилайте нам. Телефон редакції 067 10699. З усіх 95 дерев, які планувалося замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є, тому що їх структура є твердою, і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Розцвіла липа така гарна,
І зараз оце тут сонце, на хоч сонце прикривало, зараз зробили отаку пустиню, як вони говорять, що кажуть, зачем нам ваші суди, у нас є сесія, що ми проводимо і рішаємо от ці безпреділ. Ми будемо звертатися в ці органи, і вплоть до того, оскільки я міжнародна організація по захисту прав людини, я буду ще звертатися і за допомогою міжнародні органи. У Міністерстві освіти і науки України затвердили графік проведення ЗНО. На Дніпропетровщині пробне тестування з української мови та літератури відбудеться 15 червня. З інших предметів – 17-го. З наступного тижня на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти з'являться оновлені запрошення перепустки. Там вкажуть адреси, де відбудеться пробне тестування. Пропускатимуть учасників лише з документом, за яким вони зареєстровані. Найчастіше це паспорт із запрошенням перепусткою. Обов'язково треба мати респіратор або маску та антисептик для рук. Для отримання результатів пробного тестування кожному учаснику потрібно буде занести свої відповіді до спеціального сервісу визначення результатів пробного зовнішнього незалежного оцінювання. У такі терміни з 15 по 17 червня – це українська мова та література, і з 17 по 19 червня – це всі інші предмети. Основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня тестуванням з математики і закінчиться 17 липня. Поріг «здав-не здав» і результати ЗНО стануть відомі у такі дати. Математика і фізика – поріг до 16 липня, результати – до 17. Українська мова і література, іноземні мови, біологія та історія України – поріг до 24 липня, результати – до 25. Хімія – поріг до 28 липня, результати – до 29. Не допустити до здачі ЗНО можуть, якщо в абітурієнта підвищена температура або є ознаки респіраторного захворювання. З новацій основної сесії ЗНО ще буде графік підвезення. Тобто учасники будуть приїжджати одні трохи раніше, інші трохи пізніше. Якщо в попередні роки інтервал допуску учасників тривав півгодини, то цьогоріч інтервал допуску учасників до пункту тестування – це година 5 хвилин. На якому етапі пандемія COVID-19 перебуває в Україні? Вчені, математики, програмісти та медики в рамках круглого столу представили декілька математичних моделей, які допоможуть спрогнозувати розвиток захворювання. Тож, на що чекати і чого не вистачає для повноцінних прогнозів? Відповіді у нашому наступному сюжеті. Створити реалістичний прогноз перебігу пандемії коронавірусу в Україні та Дніпропетровському регіоні. Вчасно та ефективно реагувати на спалахи. Головна задача вчених, які зібралися 26 травня в облдержадміністрації. Ми чому і зібралися? Настроєння в тому, що ми вже всіх побіділи. Цель нашого на сьогоднішній день розмови є прийняття потім на основі її управлінчих рішень в виді розпоряджень облдержадміністрації або обласного совєту. Свої математичні передбачення перебігу пандемії презентували місцеві вчені. За моделлю професорки медакадемії Людмили Шостакович-Корецької, український сценарій розвитку COVID-19 не вибуховий. Він триваліший, але не критично. Сполучені Штати, Росія, Іспанія, Італія попали якраз в такое вот развитие событий, когда каждые два дня удваивалось количество случаев. К счастью, в Украине такого нет. У нас нет взрывного характера эпидемии, да, но она идет все-таки по нарастающей, но достаточно сдержанно. И это благодаря тем мерам, которые были заранее прийняти. Для того, щоб остаточно сказати, скільки інфікованих і коли буде пік, у липні чи в серпні, просто не вистачає даних, зізнаються вчені. Треба збільшити кількість тестувань, більш детально вивчати летальні випадки не лише із пневмоніями, а й з іншими захворюваннями, а також перейняти досвід європейських країн щодо діагностики. Будь-які зміни стану людини із хронічними захворюваннями розглядати як можливий симптом. Все це допоможе зробити розрахунки більш точними. У нас сьогодні нету совершенно своевременных данных по смертности. Сегодня мы, например, делаем вскрытие на ковид, Валерий, если я не ошибаюсь, да, только тех, и мы их подозреваем, скажем так, на ковид, это те, которые были с воспалением легких. А те смерти, которые умирают, скажем так, не связаны с воспалением легких, мы их вообще не считаем, а
скажімо так, по зарубіжній пресі, треба цей фактор теж вважати. Тобто, якщо сімейний лікар не підозрює, якщо він безсимптомний, то ми не знаємо про цього інфікованого. Він в загальну статистику не війшов, ми вважаємо, що їх менше. Насправді їх більше. Ми не розуміємо механізму протікання цієї хвороби. Тобто, є певна інформація про неї, але комплексного розуміння цього немає. Є питання достовірності, тобто, наскільки правильно тести, якими користуються, показують, що людина справді хворіє на COVID-19. Є питання актуальності, коли дані, які абсолютно адекватні, своєчасні, на вчора, вони сьогодні вже не мають актуальності. У результаті зустрічі науковці створили єдиний координаційний центр, куди будуть стікатися всі наявні дані. Незабаром обіцяють представити оновлені і більш точні моделі. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу. З 1973 року в Дніпрі існує унікальний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка». На карбі його вихованців численні перемоги у міжнародних конкурсах. Зараз, наприклад, чекають результатів конкурсу в рамках фестивалю «Children Kino Fest». Конкурс лише четвертий, а «Веснянка» вже має два гран-прі. Цього року подали до участі роботу «День пінгвіна», яка увійшла до короткого списку. Авторка анімації – 13-річна Олена Пушкарьова. За магією створення мультфільмів спостерігав наш Стас Коновалов. Обласний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка» працює з 1973 року. Тут навчають дітей магії створення мультфільмів. Майже 50-річна історія унікального центру – це делікатна робота з творчими ідеями дітей і численні здобутки. Жоден всеукраїнський кінофестиваль не проходить без участі «Веснянки». На міжнародному рівні роботи вихованців обговорюють щороку. Кіноцентр організовує і власні фестивалі анімації. Ми участвуємо, проводимо навіть обласні фестивалі, дніпровські погостини. Отдельно з минулого року ми проводимо обласний фестиваль дитячої анімації «Цікава ляля». От стільки в Дніпропетровській області студій, які хочуть робити анімацію. Наразі в кіноцентрі чекають результатів 7-го міжнародного фестивалю «Children Kino Fest». В його рамках вчетверте проводять окремий конкурс картин, знятих дітьми. «Веснянка» має успішний досвід в цьому. Перші два роки їхні роботи завойовували гран-прі. Як завести кошеня та качка на ім'я Бабіліна. Цьогоріч наше місто представило мультфільм «День пінгвіна». Надихнули авторів коротенькі інтернет-віршики. Є в інтернеті такий сайт, там стіжки-пірожки. Стіжок-пірожок чим він хорош? Тим, що це якби, ну, зерно. Да? Тобто там 4 строчки і там от суть. От. І дітям було предложено уловити ту суть і розвити її. І от, ну, кожен там ловив і розвивав, як мог. Там стішок був: «Пінгвін під вечір так устане, що зняти носочки нету сил. Так і усне. Які к чорту мультфільми по Пінгвін ТВ?» Вот. И, значит, Еленочка взяла этот сюжет и говорит: ну, что тебя привлекло? Она говорит: ну, слово «носочки», наверное. Она такая, ну, милая. Ей было очень жалко этого пингвина, который вот он такой бедный, уставший. И когда она нарисовала кадроплан, я говорю: а что он тут делает-то у тебя? А что ты думал, что пингвин, он офисный работник какой-то там, вот он что-то такое и предлагала в этом отношении. Она говорит: нет, он, говорит, деток катает, говорит, ну, с горки там или что-то там. В общем, с детками занимается. И мы поняли, что это про учителя. Попередні два гран-прі – результат колективної роботи багатьох дітей студії. А мультфільм «День пінгвіна» майже півроку створювала сама 13-річна Олена Пушкарьова. Дівчина має багато хобі. Окрім мультиплікації, займається танцями та малюванням. Саме талант художниці допомагає Олені детально розробляти дизайн персонажів мультику. Просто робити кілька варіантів, як він буде виглядати, щоб показати його емоції. Какие должны быть глаза, какие крылья. Ну и так уже выбирать из того, что уже нарисовал. 7-й Children Kino Fest пройде з 29 травня по 7 червня. Вперше в історії онлайн-кінотеатрі на сайті фестивалю. Найкращу роботу оберуть глядачі. Тож долучайтеся і підтримуйте наших. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди від синоптика ЕДА та огляд спортивних подій. Також дивіться діалоги великого міста. Мова йде про виборчий процес. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі у четвер ввечері.